Можливо, я перебільшую, можливо, я взагалі зараз супердеформована. Тим більше час розсудить, коли ми будемо передивлятися цей ефір років через 5, може 10, і згадувати, як воно було, і дивитися уже свіжими очима на це все, і думати, чи воно того вартувало, чи воно того не вартувало. Горіли танки коло хати, валялись орки тут і там, а бойового бурята в пакет складали по кускам, а бойового бурята в пакет складали по кускам. Ля, як варіант додати додатку до тексту для того, щоб він був заримованим, теж зараховується. Що можу сказати? В принципі, всі ці тексти, вони з одного боку дають можливість просто для виходу негативних емоцій, для того, щоб знецінити ворога, для того, щоб до нього поставитися зверхньо, для того, щоб знецінити і закріпити цей образ у всіх тих, хто слухає цю пісню багато разів і співає її, можливо, під спів. Але що ви знаєте про цю пісню? От я знаю, що це пісня, яка стала дуже-дуже популярною після Великої Отечественної війни. Причому, що я зайшла спеціально в Вікіпедію, і я спеціально кажу «Велика Отечественна війна», тому що цей конструкт дуже сильно використовує російська пропаганда як об'єднуючий для нас фактор, і оцей конструкт вони скрізь ліплять, мовляв, у нас спільне минуле, і взагалі ми от побіділи фашизм, і тут треба нам всім разом триматися. Трек, який ви тільки що почули, він накладений на пісню, яка стала відомою дуже в той період. Незважаючи на те, що вона була написана раніше, вона була написана на початку століття, і вона взагалі мала назву «Молодой Канагон». І це було про загибель робітника на шахті в Донбасі. Дуже цікаво, дуже цікаво. От, а потім її переписали, і я думаю, що, скоріш за все, ви знаєте її, як «В углу заплачет мать-старушка, смахнет слезу старик отец, і молодая не узнает, каков танкисту был конец». І от я думаю, а нахіба нам от на ці мотиви переспіви пісень? От навіщо брати тексти, які заякорені у мізках дуже великої широкої аудиторії, як пісні певного періоду, пов'язані з нашим спільним оцим великоатечественним конструктом, який нам нав'язують і який використовують для того, щоб зробити для нас якесь оте спільне поле, якого насправді ніколи не було, тому що ми були в окупації. Не знаю. Не знаю. Якось зранку в Україну прилетіли бомби і град, і дістали ми із кумом із підвалу автомат. Бандерсмузі наробили ми для більшої краси, та ще й джавеліну нам сусіди принесли. Раз москалик, два москалик, три москалі там палає, нам тебе зовсім не жаль. Москали, та два москали, та три чи клятий москаль. Раз москали, два москали, три облом, вся колона піде на металолом. Раз москали, та два москали, та всюди повний облом. Облом, да, облом, облом. І ви знаєте, знову ж таки, тут, якщо відкрити Вікіпедію, то можна побачити, що ця пісня була частиною сюїти, яка була написана за замовленням ансамблю Київського особливого воєнного округу. Ну, тобто, з одного боку, це, типа, Київський округ. Для Києва було написано ця
пісня ця, от, пісня, яка була частиною сюїти. Але з іншого боку, вона чітко асоціюється якраз з Великою Отечественною війною. І я от думаю, що в головах у тих людей, які беруть абсолютно символічні музично тексти, які закякорені в тому періоді, і переносять їх на війну, яку ведемо ми зараз. Причому ця війна, зокрема, проти культурних кодів, проти мовних кодів, проти всього того несвідомого, що засідає в голові і, типу, єднає нас з Росією. Вона над цим дуже активно працювала. І зараз нам пропонують оці всі треки з українськими мультиками, з козаками, які там красиво візуально відображають, ніби про москалів ми співаємо. Але, по суті, це відбувається через використання всіх тих спільних культурних кодів, якщо це можна так назвати, які до того нам насаджувалися і вкорінилися, ну, вже в голову деяким дуже сильно, тому що вони далі продовжують це використовувати. Питання відкрите.